Вітаю! Сьогодні поговоримо про функціональні шкарпетки від бренду Комодо, польського виробництва. Виробник має не одну лінійку моделей, кожна з яких призначена для того чи іншого виду діяльності. Давайте спочатку розберемося, що таке функціональні технологічні шкарпетки та чим вони відрізняються від звичайних. Такі шкарпетки мають виконувати певні задачі, наприклад, відводити вологу, швидко висихати, зігрівати чи покращувати кровообіг. Якщо ви ведете активний спосіб життя, ходите в походи, катаєтесь на велосипеді або, наприклад, бігаєте, підібравши правильні шкарпетки, ви будете почувати себе значно комфортніше під час ваших улюблених занять. Для виробництва таких шкарпеток використовують різні сучасні матеріали та технології, враховують особливості того чи іншого виду активності. У бренду Комодо є шкарпетки для теплої пори року і для холодної. Для трекінгу, для бігу, для їзди на велосипеді, лижні шкарпетки і сноубордичні. Ось декілька бігових моделей. Вони виготовлені з різних синтетичних матеріалів, за рахунок чого добре відводять вологу і швидко висихають. Деякі моделі поділені на зони. Місця, де тертя сильніше, посилені, а в місцях, де нога найбільше потребує охолодження, відповідно тканина тонша. В деяких зонах створюється компресія для покращення кровообігу. Велошкарпетки створені з урахуванням особливостей поведінки ноги при їзді на велосипеді. Трекінгові шкарпетки, відповідно, створені під умови піших походів, захищають ноги від натирання, відводять вологу і навіть зменшують навантаження на ступні. На холодну пору року існують теплі шкарпетки, задача яких – зігрівати. Часто в складі таких шкарпеток ви можете зустріти шерсть в різному відсотковому співвідношенні. Шерсть чудово зігріває і має природні антибактеріальні властивості. Шкарпетки для катання на лижах і сноуборді адаптовані під лижні і сноубордичні черевики, а також під положення ноги при катанні. В кожній з лінійок є багато моделей і велике різноманіття кольорів. Кожен зможе підібрати шкарпетки саме під свої задачі. Дбайте про свої ноги і пам'ятайте, шкарпеток багато не буває. Придбати їх, а також тисячі інших товарів ви зможете в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення!